126 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни атакують одразу на кількох відтинках лінії зіткнення. За даними Генштабу, ворог не полишає спроб прорвати оборону ЗСУ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Всі атаки відбиті. Найбільша кількість боєзіткнень від початку доби на Курахівському напрямку. Ворог штурмує українські позиції в районах Красногорівки та Георгіївки. І невдачею завершився ворожий штурм українських оборонних рубежів неподалік Верхньокам'янського на Сіверському напрямку. Більше про оперативну ситуацію там розпитаю у Миколи Гриценка із позивним «Одеса». Я вас вітаю, пане Миколо. Слава Україні! Доброго дня, героям слава. Хочу почати з інформації від аналітиків Deep State. Вони повідомили напередодні, що росіяни прорвали оборону в районі села Веселе, поблизу Сіверська. Розкажіть нам, чи можете ви підтвердити цю інформацію і загалом, які там бої точаться? На даний період часу населений пункт Веселе перебуває повністю під контролем ворога. Продовжує він наступальні дії, намагається на два населених пункти. Це такі населені пункти, як Роздолівка та Виїмка. От. Населений пункт Виїмка його цікавить своїми висотами. Він намагається рухатись далі, зайняти висоти Виїмка і Іванодарівка, щоб в подальшому контролювати логістичні шляхи на весь лівий фланг Сіверського напрямку. Про які шляхи йдеться? Зорієнтуйте нас, будь ласка. Якщо вони займають висоти Виїмка і Іванодарівка, то через ці населені пункти пролягають шляхи логістичні до Білогорівки, Верхньокам'янки, Спірного. І якщо вони займуть ці висоти, то зрозуміло, що дуже складна логістика стане. Пане Миколо, а виходячи з цього, от як активізація, ви нас чуєте? Тому що зв'язок. Так. Угу. От виходячи з того, що ви розповіли, і з того, що на Сіверському напрямку певний час була відносне затишя, як можете пояснити активізацію? Яку ціль росіяни у подальшому можуть переслідувати? На даний період часу Сіверськ – це найскідніша точка лінії бойового зіткнення. Зрозуміло, що лінія бойового зіткнення пролягає поряд з їхніми підконтрольними населеними пунктами, такі як Вугледар, такі як Лисичанськ, такі як Бахмут. І вони хочуть відсунути лінію фронту від цих для них важливих населених пунктів і міст. І знову ж таки, зі звіту Deep State від аналітиків проєкту дізналися, що росіяни намагаються прориватися до Сіверська з чотирьох боків. Отже, що це за атаки, яка тактика їхня? Тобто вони використовують бронетехніку, чи все ж таки це штурмові малі групи, піхотні атаки? Все залежить від напрямку. Зараз основні чотири напрямки удару – це Серебрянське лісництво, це Білогорівка, ділянка між населеними пунктами Верхньокам'янка-Спірне, і ділянка, де вони наносять удар – це Веселе. Якщо Веселе бронювані техніці, то в таких ділянках місцевості його побити піхотою, малими групами, все таким чином. Пане Миколо, перервався зв'язок, тому я вас попрошу повторити те, що ви розповідали про Серебрянський ліс, що там відбувається. Я говорив, що напрямки удару основні чотири – це зараз Серебрянське лісництво, населений пункт Білогорівка, ділянка місцевості Верхньокам'янка Спірне і населений пункт Веселе. Якщо Серебрянське лісництво, вони не можуть рухатись на броньованій техніці, не можуть рухатись колонами, вони рухаються малими штурмовими групами, підкріплені штормами, десантниками, підкріпленими з у них там задіяний 7-й батальйон спецназу, якщо я не помиляюся. От. На ділянках інших вони використовують бронетехніку, рухаються колонами з десантом, заїжджають плотно до лінії оборони, висаджують десант і далі десант рухається, намагається захопити траншеї і передні позиції. Ви вже казали про загрози для Білогорівки і для Сіверська. А які загрози цієї активізації росіян на цьому відтинку для Лиманського і часів Ярського напрямків? Як мінімум те, що буде більш велика лінія бойового зіткнення, більше сил прийдеться застосовувати на утримання ворога.
Це і жива сила, і артилерія, якої зараз дуже не вистачає боєприпасів. От, але поки ми тримаємо ці напрямки, наш батальйон «Сила свободи», ми тримаємо доволі успішно. Поки що за цей місяць навіть приблизитись до наших позицій вони нормально не змогли. Отримують постійно по зубам, відходять. Тому поки тримаємо, поки все добре, загрози не бачимо. І ми дякуємо вам і вашим побратимам за оборону. І окремо хочу подякувати, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися і нас поінформувати про оперативну ситуацію на Сіверському Вятинку. Це був Микола Гриценко, позивний Одеса, офіцер секції оперативного планування батальйону «Сила свободи».